Привернути увагу до правил безпеки і ризиків під час міграції вирішили в Ужгороді. Тут прямо на залізничному вокзалі розгорнули експозиції під назвою «Придивись». Дуже часто через ці ілюзії чекає на людей обман. І для того, щоб не наражатися на такі обіцянки хибні, на такі шахрайські пропозиції, для того, щоб убезпечити наших громадян, проводиться сьогоднішня акція. Сьогоднішнє завдання акції – перше, привернути увагу, ознайомити з ризиками і небезпеками, які очікують людей на неправомірні якісь дії, на обман, на шахрайство. І надати інформацію. Організували захід у Європейський день протидії торгівлі людьми. Учасники акції розповіли відвідувачам вокзалу про ті небезпеки, які можуть спіткати їх під час міграції. А ще розказали, як діяти, якщо таки потрапили до рук шахраїв. Дуже багато зараз дітей і похилого віку, і всіх виїжджають, і вони повинні знати алгоритм дій, куди треба звертатися, що до кого треба звертатися. Ми проробили цілий алгоритм дій із соціальними службами, з ювенальною превенцією і з іншими суб'єктами, які безпосередньо мають відношення до цієї проблеми, щоб людина конкретно знала, куди вона може звернутися. Пасажири вокзалу отримали інформаційні матеріали та браслети-флікери з номером гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. Кожен повинен знати, здійснюють надання таких соціальних, тому що це може трапитись кожному, і ніхто не може попередити, як це станеться. Навіть при пошуку роботи або будь-чого іншого потрібно пам'ятати про те, знати, хто роботодавець ваш або хто вам надає цю роботу, щоб знати і не потрапити в будь-яку неприємну ситуацію. Варто додати, з початку війни є великий ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Адже чимало українців покинули свої домівки і вирушили за кордон своєї держави. Так, з початку 2022 року в Україні зафіксували майже сотню випадків торгівлі людьми.